Всім привіт! З вами Ірина, і тема нашого сьогоднішнього заняття phrasal verbs. Фразові дієслова, які поділяються на transitive та intransitive, перехідні та неперехідні, ті, які після себе потребують додатка, і ті, які не потребують. Також separable та inseparable. Ті, які можна ділити, і які не можна ділити. І сьогодні мені допомагає моя маленька помічниця. Тому давайте не будемо змушувати її чекати, і прийдемо до заняття. Дивимося у табличку. Phrasal verb is verb, for example, wake, plus particle, for example, up. Що таке фразове дієслово? Фразове дієслово складається з дієслова та частки. У даному випадку у нас фразове дієслово wake up. Коли ми до звичайного дієслова додаємо прийменник, він набуває іншого значення, має інше значення. Intransitive no object. Inseparable verb plus particle. Неперехідне дієслово, воно не має додатка. І його ми не поділяємо. Між дієсловом та прийменником нічого не ставимо. Verb plus particle – дієслово плюс частка. Приклади. What time do you get up, у котрій годині ти встаєш? Бачимо get плюс відразу частка. Нічого між ними не стоїть, і додатка після цього фразового дієслова немає. Наступний. I'd like to go out. Я би хотів піти погуляти. Бачимо жодного слова між дієсловом та прийменником, і немає додатка після. Energy prices will go up. Ціни на енергію піднімуться, підуть угору. Знову. Girl up – Нічого між ними немає, і додатка далі також немає. Наступна категорія Transitive need an object. Перехідні дієслова потребують після себе додаток. Вони поділяються на separable ті, які можна ділити, можна всередину вставити або займенник, або іменник, та inseparable, неділимі. Ті, які не можна ділити, нічого посередині ставити не можна, тільки після. Тобто, коли ми працюємо з transitive Verbs, ми додаток можемо ставити як всередину цього фразового дієслова, так і після нього. Дивимося приклади. Перший зразочок, перша схема це все відноситься до separable, до ділимих. Разових дієслів. Verb plus particle plus object. Дієслово плюс частка плюс додаток. Put on your jacket. Одягни свою куртку або піджак. Put on. фразове дієслово. І після нього вживається додаток. Одягни кого що, піджак або куртку. I took off my shoes. Я зняв свої туфлі. Зняв кого що туфлі після цього фразового дієслова, також вживається додаток. Наступна схема. Бачите, тут у нас порядок міняється. Тут у нас verb plus particle plus object. Тут, навпаки, verb plus object plus particle. Put your jacket on. Одягни свою куртку або піджак. Бачимо, що ми поділили put і on. І вставили між ними «your jacket». Ми додаток вставили усередину. I took my shoes off». Я зняв свої туфлі. Знову ми додаток вставили усередину фразового дієслова. Тобто є фразові дієслова, які вживаються з додатком після себе, або вони вживаються усередині між дієсловом і прийменником. Ці всі фразові дієслова треба запам'ятати. Наступна схема ще одна третя для тих дієслів, які можна розділяти. Verb plus object pronoun plus particle. Тобто тут у нас з'являється додаток у формі займенника. Put it on. Одягни це. I took them off. Я зняв їх put on it – неправильно, I took of them – неправильно. Якщо у нас у ролі додатка з фразовим дієсловом, яке можна поділити, вживається займенник, то його ми вставимо тільки у серединку. Якщо іменник ми можемо ставити як після фразового дієслова, так і у середину у ролі додатка, то займенник у розділових Фразових дієсловах ми вживаємо тільки у середині. Після вживати їх не можна. Далі inseparable transitive verbs. Схема verb plus particle plus object or object pronoun. Дієслово плюс частка плюс додаток або додаток у формі займенника. I am looking for my keys. Я шукаю свої ключі. Look for відноситься до категорії фразових дієслів, які не розділяються. Їх ділити не можна. Тому додаток іде тільки після. I am looking for them. Я шукаю їх. Також, не дивлячись на те, що додатком є займенник, він все одно вживається після. Тому що look for ділити не можна. I am looking them for. Цей варіант неправильний. Займенник можна вставляти усередину тільки тоді, коли це фразове дієслово є ділимим, коли його можна поділити. Далі дивимось на ці всі дієслова. Phrasal verbs consist of a verb plus preposition or an adverb. When we add the preposition or the adverb to the verb, the original meaning of this verb changes. The adverb or preposition that we add to the verb is called the particle. Verb plus particle is phrasal verb. Це все я вам пояснювала, але давайте повторимо ще раз. Фразові дієслова складаються з дієслова та частки або прислівника. Коли ми додаємо прийменник або прислівник до дієслова. Оригінальне значення цього дієслова змінюється. Прислівник або прийменник, котрий ми додаємо до дієслова, називається часткою. Дієслово плюс частка дорівнює фразове дієслово. Дивимось на ці фразові дієслова. Wake plus up is wake up. Отримуємо прокидатися. Sit plus down is sit down. С'їдайте. Throw plus away is throw away, викидувати. Pick plus up is pick-up. Підняти, підкинути когось. Take plus off is take-off. Знімати або знімати стосовно макіяжу, одягу, взуття. Також take-off означає взлітати для літака, для гелікоптера. Далі. Some phrasal verbs consist of a verb plus two particles. For example, деякі фразові дієслова складаються з дієслова та двох часток. Наприклад, I am looking forward to my holiday. Я з нетерпінням чекаю своєї відпустки. Після look ми бачимо дві частки. Перша це forward та to. I get on with my father. Я знаходжу спільну мову з батьком. Перша частка on, друга with. Dali, transitive and intransitive verbs. Transitive verbs are verbs that need an object. The object is the receiver of the action and it goes after the verb. For example, in the sentence, I bought a t shirt. The verb is buy, and a t shirt is the object because it tells us what was bought. If you use a transitive verb without an object, the verb does not make sense because it needs an object. For example, I bought. I bought a t-shirt. They wrote. They wrote a letter. Перехідні дієслова це дієслова, які потребують додатку. Додаток це отримувач дії. І він вживається, він йде за дієсловом після дієслова. Наприклад, у реченні я купив футболку, дієсловом є купив, а сорочка це є додатком, тому що вона розповідає нам про те, що було купленим. Якщо ви вживаєте перехідне дієслово без додатку, то дієслово не має сенсу, тому що воно потребує додатка. Наприклад, I bought – я купив, ну і що. Що я купив? Незрозуміло. Має обов'язково бути додаток. I bought a t-shirt. Я купив футболку. Отут вже зрозуміло. Нам футболка розповідає про те, що купили її. They wrote, вони написали, що написали, кому написали, невідомо. Тому має бути обов'язково далі додаток, який нам це пояснює. They wrote a letter. вони написали листа. Далі, intransitive verbs, ого, куди полетіло. On the other hand, are verbs that do not have an object. They describe an action or occurrence that does not involve a direct object. Here are a few examples of intransitive verbs. Неперехідні дієслова з іншого боку це дієслова, які не потребують додатку. Вони описують дію або випадок, який не Включає у себе прямого додатку. Моя помічниця пішла на віконце. Ну, по-моєму ноутбукові. Давай швиденько, швиденько. Ось декілька прикладів неперехідних дієслів. He slept – він спав, she laughed – вона сміялася. They danced вони танцювали. Тут все зрозуміло і без додатку. The action described by these verbs is not done to anything or anybody. We do not sleep something. We just sleep. Дія описана цими дієсловами, не виконується над чимось або над кимось. Нам не потрібно спати щось. Ми просто спимо. Далі intransitive phrasal verbs, inseparable Неперехідні фразові дієслова, які. Не не As we said, intransitive phrasal verbs have no object, and this means the verb and the particle are always together. They cannot be separated. For this reason, intransitive phrasal verbs are called inseparable. Here are some examples. Як ми вже казали раніше, Неперехідні фразові дієслова не мають додатку. І це означає, що дієслово і частка завжди вживаються разом. Вони не можуть бути розділеними. За цієї причини неперехідні фразові дієслова називаються нероздільні. Ось декілька прикладів. I like to get up late. Мені подобається прокидатися рано. Joe isn't here. He's gone out. Джо немає тут. Він пішов: The price of oranges has gone up. Ціна на апельсини піднялася, стала більшою вищою. Є yeah. далі transitive phrasal verbs separable. Перехідні фразові дієслова, які поділяються, розділяються. Transitive phrasal verbs need an object and they can be separable or inseparable. When a phrasal verb is separable, we can use either verb plus particle plus object or verb plus object plus particle. Dot. Particle. Object можуть змінюватися місцями. Приклад. You need to put on your jacket. You need to put your jacket on. Тобі треба одягнути свій піджак. Піджак може стояти як після допоміж... допоміжного фразового дієслова, так і між дієсловом і часткою посередині фразового дієслова. I took off my shoes. або I took my shoes off, я зняв свої туфлі. Також бачимо, що туфлі можуть стояти як після. Фразового дієслова, так і посередині. Далі підіймаємо вище. Що занадто високо? We can also replace the object with a pronoun. But then the object must go between the verb and the particle. Ми також можемо міняти місцями додаток з часткою, але тоді. Додаток обов'язково має бути, має вживатися між дієсловом та часткою. Приклад, you need to put it on, але не you need to put on it. I took them off, але не I took of them. Ми вже про це говорили. У дієсловах, які можна розділяти. Додаток виражений займенником вживається тільки у середині, але не після фразового дієслова. Далі. Багато нам ще тут, чи ні? Багато. Ну, нічого. Transitive phrasal verbs Inseparable. Перехідні дієслова, які не можна розділяти. Some other transitive phrasal verbs. Can never be separated. Even if the object is replaced by a pronoun. Деякі перехідні дієслова ніколи не можна розділяти, навіть якщо додаток у нас виражений займенником. Приклади. I am looking for my notebook. I am looking for it. Я шукаю свій записник. Я шукаю його. Бачимо, що навіть коли. Додаток у нас виражений займенником, ми не можемо його вживати усередині фразового дієслова, тому що воно відноситься до тих, які не можна розділяти. Далі, Examples of each type of phrasal verb приклади кожного типу, кожного виду фразового дієслова. І ось їх треба бути запам'ятовувати. Вчити на пам'ять трішечки вище. Не хочу воно трішечки вище. Intransitive phrasal verbs, always inseparable. Неперехідні дієслова фразові, які завжди є нероздільними. Їх не можна ділити. Запам'ятовуємо їх. Come back повертатися. Get along, знаходити спільну мову. Go away йти. Grow up, рости, hurry up, поспішати, stand up – вставати, walk away – йти. Давайте подивимося приклади з ними. James is coming back from Italy soon. Джеймс скоро повертається з Італії. Бачимо, що далі у нас додатку немає. My sister and I get along very well. Моя сестра і я добре ладнаємо. I told him to go away. Я сказав йому піти. He needs to grow up. Йому треба підрости або вирости. Please, hurry up. Будь ласка, поспішіть. I stood up and walked away. Я піднявся і пішов. Далі Transitive Separable phrasal verbs. Перехідні фразові дієслова, які. Діляться. Fill in заповнювати. Look up – шукати інформацію. Pay back – повертати борг. Throw away викидувати. Call-off відміняти. Try on приміряти. Turn on – вмикати. Turn up – turn down – робити гучніше, робити тихіше. Write down записувати. Дивимося на приклади. З цими фразовими дієсловами. We filled our forms in або we filled them in. У першому випадку у нас іменник, у другому займенник. Ми заповнили наші форми або наші анкети. І другий варіант ми заповнили їх. Бачимо, що і іменник, і займенник може стояти у середині фразового дієслова. А от у іншому прикладі у нас іменник, і він стоїть у кінці. Тому що якщо фразове дієслово ділиться, тоді займенник на кінець ми поставити не можемо. I looked the word up. I looked it up. Я пошукав значення слова. Я пошукав його. І займенник і іменник стоять усередині. I looked up the word. Я пошукав слово. Іменник може стояти на кінці. I paid the money back. I paid it back. Я віддав борг назад. Або просто я віддав борг. I pay back the money. Money стоять після фразового дієслова. I threw the bread away. Я викинув хліб. I threw it away. Я викинув його. I threw away the bread. Я викинув хліб. They called the concert off. Вони відмінили концепт. They called off the concert. Вони відмінили концепт. А чому не дали нам приклад з IT? Вони ще мали написати. They called it off, мабуть, забули. Далі, I tried the dress on. І другий варіант. I tried it on. Я примірила сукню. Я примірила її. I tried on the dress. Я примірила сукню. Please, turn the light on. Please, turn it on. Будь ласка, увімкни світло. Please, turn on the light. Будь ласка, увімкни світло. Can you turn the music up? Can you turn it up? Чи не можеш ти зробити музику гучніше? Can you turn up the music? Чи не можеш ти зробити музику гучніше? I wrote his name down. I wrote it down. Я записав його ім'я. Я записав його. I wrote down his name. Я записав його ім'я. Робимо висновок. Якщо дієслово можна розділити, тоді іменник ми вживаємо як у середині, так і після у ролі додатка. А займенник вживається тільки у середині. Фразового дієслова. Далі останній вид. Transitive inseparable phrasal verbs. Перехідні, нероздільні фразові дієслова. Get on with the знаходити спільну мову, ладнати. Look after доглядати когось. Look for шукати щось. Search for шукати щось. Take care of піклуватися про когось. I don't get on with my brother. I don't get on with him. Я не знаходжу спільну мову зі своїм братом. Бачимо, що і іменник, і займенник стоять після фразового дієслова, тому що цей тип фразових дієслів не можна розділяти. I looked after the children. I looked after them. Я доглядав за дітьми. Я доглядав за ними. He's looking for his kids. He is looking for them. Він шукає ключі. Він шукає їх. I searched for my ring. I searched for it. Я шукав свою каблучку. Я шукав її. She takes care of the garden. She takes care of it. Вона піклується про сад. Вона піклується про нього. Є з теорією. Ми розібралися. Переходимо до виконання. Вправи. І чомусь я не бачу ці вправи. Тому що треба ж було переключити. Обираємо правильний варіант. I am really. і пішли три довгі варіанти. Looking my holiday forward to looking forward to my holiday. Both A and B are correct. Обидва A та Б є правильними. Пам'ятаємо, якщо вже вивчили. Якщо ні, то запам'ятовуємо, що look forward to це є нероздільним фразовим дієсловом. Тому ми додаток маємо вживати тільки після нього. І цей варіант у нас під буквою B. I am really looking forward to my holiday. Друге речення. He because he fell in love with another woman. Він тому, що закохався у іншу жінку. Call the wedding off. Called off the wedding. Both A and B are correct. Значить, він відмінив весілля, тому що закохався в іншу жінку. Як негарно, як не добре. Згадуємо: відмінити call off. Це у нас. Фразове дієслово, яке можна ділити, тому обидва варіанти будуть вірними. Іменник може стояти як після, так і усередині. Після усередині. Третє. My shoes were uncomfortable. So I мої туфлі були незручними, некомфортними, тому я зняв їх. Take off це дієслово, яке можна розділити. Але додаток у нас виражений займенником them. А пам'ятаємо, якщо дієслова можна розділити, то займенник стоїть тільки усередині. Took them off. О, обралося. Четверте. I helped Joe. Я допоміг Джо. Look for his keys». Look his keys for. Обидва варіанти правильні. Значить, згадуємо look for. Це фразове дієслово нельзя ділити, тому додаток має стояти після Look for his keys. П'яте. The teacher gave us a form and told us to. Хм. Вчитель дав нам анкету і сказав нам її заповнити. Fill in it. Fill it in. Обидва правильні. Пам'ятаємо, що fill in це дієслово, яке можна ділити. Додаток тут виражений займенником, тому він має стояти тільки у середині. Тому fill it in. Шосте. She closed the door and turned up the music. Turn the music up. Обидва правильні. Turn on, turn off, turn up, turn down. Це все у нас можна ділити. Додаток виражений іменником. тому він може стояти як після, так і усередині. Обидва варіанти будуть правильними. 7. I didn't know the meaning of the word. So I looked up it. Looked it up. Both A and B are correct. Я не знав значення слова, тому пошукав його. Look for шукати. Це не розділяєме. фразове дієслово. Look up це розділяємо. Чому так? Не знаю, не скажу. Так воно є. Значить, look up можна ділити, але додаток у нас виражений займенником, а у цьому випадку займенник має стояти тільки усередині. Тому look it up. Восьме. I have a good relationship with my cousin. I very well. У мене добрі стосунки з моїми кузенами. Я знаходжу спільну мову з ними. Get on. With – Згадуємо це не розділяємо фразове дієслово, тому додаток має стояти після нього, не дивлячись на те, що він виражений займенником. Все одно буде get on with them. Дев'яте: The food didn't smell good. So I... Їжа недобре пахла. Мала негарний аромат, тому я викинув її. Throw away це у нас дієслово, фразове, яке можна розділяти. Додаток виражений у нас займенником, тому підійде тільки варіант EI. Він має стояти усередині. I threw it away. Я, його, я її викинув їжу. І десяте останнє. As soon as I left the classroom, I turned my phone on. Turned on my phone. Обидва правильні. Я вимкнув телефон. Знову ж таки, turn on, turn on, off, turn down, turn up. Це все фразові дії слова, які можна розділяти. Додаток виражений іменником, тому обидва варіанти правильні. Перевіряємо. Десять з десяти, сто відсотків вірно. Просто чудово, ми з вами великі молодці. Вправу 2 ви виконаєте самостійно. Подивимося, що треба. Щось воно довго перевіряє нас на людяність. Знову, тут навіть коротше, тут легше вам буде. Спочатку я вам раджу вивчити ці фразові дії слова. Які є перехідними, які не перехідними, які можна ділити, які не можна ділити, і тільки потім переходити до виконання вправи. Посилання на цю вправу я залишу вам під відео. І на третю також. Третю, треба писати, друкувати, набирати текст. Ну, нічого, для того, щоб попрактикуватися, можете це виконати. Наступного разу ми будемо вивчати. Трішечки куди мені куди, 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 ось сюди. Давайте подивимося. Ми вже майже до кінця дійшли, значить, цю тему ми вже вивчили. Будемо вивчати. No longer, any longer, anymore. Більше не. Не роблю чогось більше. Ця тема вже буде легшою і коротшою. Сьогодні, чесно вам зізнаюся, втомилося від пояснення тих дієслів, які можна розділяти, тих, які не можна, перехідних, неперехідних. Ну, це така об'ємна тема. Ну і вона не можу сказати, що вона легка. Треба завчити дієслова, які можна розділяти, які не можна, і тільки тоді легко ними користуватися. Тому. Докладайте зусиль, щоб засвоїти цю тему. І приходьте до мене наступної суботи, де ми будемо вчати наступну тему Any longer? Any more? І забула, що там ще було. No longer, якщо не помиляюся. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за те, що залишаєтесь зі мною. Новим підписникам, які приєднуються, мені дуже приємно будемо і надалі з вами вивчати і вдосконалювати англійську мову. І з задоволенням вам в цьому допоможу. Наразі я з вами прощаюся, до побачення!